Привіт, шановні! В ефірі прогноз погоди, я його ведуча Каріна. Уже за мить дізнавайтеся, якої синоптичної картини очікувати у нашій області 17 квітня. Не перемикайте! Спонсор показу прогнозу погоди – магазин «Жемчужина». У Великому Березному та Перечині протягом усього дня погода буде похмурою. Уночі буде дрібний дощ, вранці, вдень та ввечері – без опадів. Температура коливатиметься від 11 до 3 тепла. У Волоці та Міжгір'ї протягом усього дня погода буде похмурою. Уночі йтиме дрібний дощ зі снігом, вранці розпогодиться і більше цього дня опадів не передбачається. Показники термометрів фіксуватимуть від 8 тепла до 0. В Ужгороді буде хмарно. Майже весь день мине без опадів, а ввечері може розпочатися дощ. Температура коливатиметься від 11 до 5 тепла. У Мукачеві та Берегові буде триматися хмарна погода. Опаді не передбачається. Температура від 12 до 4 із плюсом. До речі, 17 квітня відзначається День пам'яті преподобного Йосипа, піснописця і творця канонів. На Йосипа починає звучати голосок цвіркуна і вперше подає голос журавель. У давнину виходили у цей день з будинків, зверталися до журавлів як до борців зі злом і захисників від нечистої сили. Наші пращури помітили, якщо в день 17 квітня спекотно, а вночі прохолодно – це до хорошої погоди. У Сваляві хмарна погода буде триматися до самого вечора. Уночі йтиме дрібний дощ, вранці розпогодиться і більше цього дня опадів не передбачається. Зранку до самого вечора в Віршаві небо буде вкрите хмарами, проте дощу чекати не варто. Термометри фіксуватимуть від 2 до 12 тепла. У Виноградові та Хусті сонце в цей день буде рідко з'являтися із-за хмар. Опадів цього дня не передбачається. Температура від 12 до 4 вище 0. У Тячеві з самого ранку і до пізнього вечора небо буде вкрите хмарами. У Рахові вночі очікується дрібний сніг. Термометри фіксуватимуть від 11 тепла до 2 із мінусом. У Ясіня сонце в цей день буде рідко з'являтися із-за хмар. Уночі очікується сніг. Протягом усього дня, починаючи із ранку, опадів не передбачається. Температурні зміни від 5 з плюсом до 3 нижче 0. Такою варто очікувати синоптичну картину у нашому краї 17 квітня. Спонсор показу прогнозу погоди – магазин «Жемчужина». Дякую за увагу, бажаю гарного настрою і не перемикайте! До одних жінок потрібен підхід з ласкою, до інших – краще з норкою. Знайти ключ до серця кожної дівчини пропонує магазин «Жемчужина» з вишуканою колекцією шуб. Магазин «Жемчужина». Ужгород, проспект Свободи, 45, Льва Толстого, 31 та Волошина, 1. Магазин «Перлина».